ефірі програма «СМС» – супермузичне спілкування. Говоримо про музику, творчість тих, хто нам її дарує. Відкриваємо нові таланти. Ну і вже стало доброю традицією представляти творчість наших районів. Сьогодні знайомість із культурою Дрогобичини. Власне, прошу вітати у нашій студії гостей. Поруч мене Іван Сех, директор районного народного дому. Ярослав Радевич Винницький, франкознавець, професор Дрогобицького державного педагогічного університету. Також разом з нами Надія Козар, керівник відділу культури Дрогобичини районної адміністрації, Осип Марущак, методист районного народного дому, колишній керівник культури Дрогобицької районної адміністрації, та Оксана Винницька, поет, автор і виконавець пісень. Добрий день! Добрий день. Нагадую, ми в прямому ефірі 298-7191 телефон нашої студії. Приєднуйтеся до розмови. І також маємо для вас такі приємні, гарні сюрпризи. Маємо для вас гарні писанки. Зараз вам покажу. Ось так вони виглядають. За найкращі гарні привітання, чи то найоригінальніше запитання, я буду дарувати ось такі гарні писанки, які зробила наша львівська мисткиня. Тож, впевнена, сьогодні буде всім дуже і дуже цікаво. Я вас вітаю найперше у Львові. І дуже цікаво сьогодні познайомитися з вами ближче, тому що, впевнена, всі подорожують, до Дрогобича завітають, звичайно, побачити колективи, але сьогодні є гарна нагода послухати та побачити їх у нашому прямому ефірі. Тож, найперше, мені дуже цікаво, напевне, пане Осип, швидше до вас, аби ви таку візитку склали про Дрогобичину, культурну Дрогобичину. Ну, Дрогобицька земля, яка 160 років тому народила славного сина, якому судилося стати великим знаменням України, сумлінням нації, тою постаттю, яка відзеркала долю українського народу. Дрогобицька земля є тим краєм, яка багата на традиційну народну культуру, українську культуру, яку добре, ну, скажімо так, асоціюємо чи асоціюють з життям, творчістю із іменами Івана Франка, Стефана Ковалєва, Корнила Устояновича, Уляни Кравченко. В нас в Дрогобичі навчалися Лесь Мартович і Василь Стефаник, поетесою Атеною Пашко. У нас на Дрогобичні є два лауреати національної премії імені Шевченка, Галина Пагутяк і Іван Гнатюк. Ми пишаємося тим, що в культурі Дрогобицького району є, був, нещодавно пішов у вічність, народний художник України Михайло Білас. Є сучасна муза, є нинішні поети, нинішні працівники культури, митці, Андрій Грущак, Василь Сторонський, Врес Сторонський, Іван Фідик, Богдан Британ. Тобто є чим і ким пишатися. Є ким пишатися і чим писатися. Ну, якщо говорити далі про не тільки про культуру, то ми ще маємо добру історію визвольних змагань, і де на наших теренах народився провідник українських січових стрільців, українських націоналістів і полковник українських січових стрільців Андрій Мельник, Дмитро Грицай, Іван Махух, міністр внутрішніх справ зовнішньої Західноукраїнської Народної Республіки. Наш край багатий музеями, багатий заповідниками. І багато добрими людьми, добрими, приємними і творчими людьми. Так як поруч нас зараз є поетеса, пані Оксана Винницька, дуже хотілося б, тому що вже пані Оксана була в нас в ефірі, що нового цікавого написали, чи можете з нами сьогодні поділитися? Доброго дня, я, власне, хотіла розпочати такою поезією, яка називається «Я народжена бути сильною», подарувати її слухачам, глядачам нашим. Я народжена бути сильною, тільки сильною для усіх, дарувати лише море радості, море ніжності, море втіх. Не піддатися, не скоритися своїм слабкостям ні на мить, лиш пишатися і гордитися, що свій дух в них могла скріпити. Я народжена бути мужньою, тільки мужньою до кінця, вороття назад не шукаючи, бо одна лиш дорога ця. Не піддатися, не скоритися своїм слабкостям ні на мить, лиш пишатися і гордитися, що свій дух у них могла скріпить. Я народжена, щоб боротися, все життя моє боротьба. Не здолає в цій боротьбі важкій, ні печаль мене, ні журба.
Лиш мечем одним, словом Господи, розірву цей пут. Розірву, хай не радує серце деспота, я над прірвою не стою. Дякуємо за таку гарну поезію. Тішимося, що ви в нас є і знаємо те, що ви ще і чудово співаєте, тому хотілося б послухати ще й композицію наживо. Що подаруєте? Є, власне, одна нова композиція, яка називається «Лети». Я хочу подарувати її тим, знаю, що теперішній такий час трошки скрутний, багато людей з поганим настроєм опускають руки. Я хочу просто підтримати цією піснею всіх тих людей і сказати, що надія є в нашому житті, і ми повинні її в своєму серці берегти і вірити, що все буде добре. Прошу, з радістю послухаємо цю композицію, тим паче, що це є нова пісня. Ну і, власне, попрошу всіх, хто тут присутній, теж підтримати нашу виконавицю. Слухаємо пісня «Лети». Знаю, скільки буває у світі образ. Просто треба достойно прийняти цей час. З посмішкою летіти на крилах життя, щоб не впасти у сіру безодню буття. Лети і не складай ці крила, лети, допоки буде. Оксана Винницька з композиції «Лети». Дякуємо вам за таку гарну композицію. Ну, власне, поруч мене стоїть пан Іван Сех, директор Народного районного дому. І мені дуже цікаво з вами поспілкуватися стосовно колективів і життя вашого закладу. Ну, в нашому районному народному домі є 6 народних колективів. Це 2 хорових колективи – хорова капела «Лілея»,
хорова капела вчителів району Каменяр, художньо-просвітницький колектив, всі народні колективи. Також є вокальний ансамбль «Марічка», музичний гурт «Марічка», вокальний ансамбль «Журавка», вокально-музичний гурт «Галич». Колективи усердно працюють, поповнюють постійно свій репертуар. Переважно у нас переважають такого плану народного колективи. Працюють в основному з народною класикою, народними піснями. Неодноразово вони виїжджають зі своїми концертами за кордон. А останнім часом колективи стараються майже щонеділі виїжджати в села району і дарувати їм своє мистецтво, а також формувати смаків сільського глядача. Ну і, власне, і сьогодні до нас теж завітав один з ваших колективів. Ну, не один, насправді, декілька. Ну, найперше хочу запросити до нас у студію вокально-інструментальний ансамбль «Марічка», керівник Олександра Лиса. Добрий день всім. Прошу приєднуйтеся до нас. Власне, маєте можливість ще розказати декілька слів про цей колектив, поки вони до нас приєднуються. Це стабільний творчий колектив «Марічка». Вони створилися в основному з вчителів Доброгостівської музичної школи. І також вони неодноразово побували за кордоном. Добрий день! Добре. Перше, бачу, керівник, хотілося б з вами більше поспілкуватись. Розкажіть про ваш колектив, чи ви очолюєте його з самих початків, чи були до вас керівники, кому належить ідеєство? Так сталося, що колектив народився із потреби. Так, коли святкувалося одне із ювілеїв, потрібно було якийсь такий підготувати виступ святковий, і в нас народилося так мимоволі, не спеціально, а якось так дуже легко народилася пісня «Марічка». Це така пісня свіжа, як то кажуть, народжена з джерел Карпат. І воно нам дуже полюбилося, і полюбилося слухачам. І тому, власне, проявилася ця назва пісні, власне, назва колективу «Марічка» одноіменно. А взагалі, то ми в 2007 році, нам був присвоєно звання народного. І з того часу ми так концертуємо, як по районі, як із-за кордон виїжджаємо, і дуже приємно слухати, значить, бачити очі наших глядачів. Знаєте, недавно ми їздили одне із сіл району, і нам буквально сльози на очі находили, коли бачиш, що йде старенький дідусик із паличкою в руках і поспішає, щоб не спізнитися на початок концерту. Ви знаєте, це надихає, власне, оце якраз є джерелом того, що ми співаємо, що нас надихає. Ну і нас надихніть, будь ласка, своєю творчістю. Що це буде? Що перше? Це пісня музика Богдана Кучера, Колиська Яворова, а друга – це наша авторська пісня, називає просто «Коломийки» для гарного настрою. Прошу. Слухаємо першу композицію. Ой, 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 ой,
вокальний інструментальний ансамбль «Марічка». Дякуємо за гарний твір. Ну, і, власне, пані Олександра, дуже хочемо ще довідатися більше про вас колектив, про репертуар. Розкажіть. Ну, репертуар в основному складається з українських народних пісень, місцевих наших побутових пісень, лемківських пісень, бойківських пісень. Власне, дуже багато в нас є таких композицій автентичних, ці народні пісні, що ми вважаємо є нашим обличчям. Ну, десь до цього спонукало наші поїздки і за кордон. Ми виїжджали, 3 рази ми виїжджали в Польщу, бували по запрошенню Ольги Бенч, це українського консула у місті Пряшеві, у Словаччині. Ми там мали можливість з'їздити по селах, містах Словаччини, мали кілька своїх власних виступів. І от, власне, щоб представити наші якісь такі колоритні твори, нашу візитку, народжувалися наші власні пісні. От, є авторські, я так розумію. Ну, є авторські. А хто пише? Ви? Ну, пишу я. Чи я так розумію, киваєте, погоджуються учасниці, тобто розумію, кожен щось носить своє. Так, значить, коли народжується пісня, я виношу на розсуд, на осуд колективу. І якщо це є згода, якщо це всіх задовільняє, то, звичайно, пісня йде в життя. А стосовно складу, чи змінювався, чи додавалися нові учасники? Ви знаєте, колектив наш постійно розвивався. Спочатку це просто був вокальний ансамбль, а згодом він переріс, приєдналася ще інструментальна група. Він базується на викладачах музичної школи, Доброгостівської музичної школи. За підтримки нашого директора, це є, ну, аматор нашого мистецтва, вона професіонал в тому відношенні, вона дуже цінить українську музику, бажає її, власне, виносити на люди. Завжди нам говорить, що не потрібно замикатися десь. Так, директор школи, власне. От. І підключилися до нас ще зовсім і працівники не зв'язані зараз музичної школи, але вони із-за того, що вони цінять, люблять і подобається їм співати в тому колективі, ми є разом. І так, із, починаючи з невеличкої групи, ми виросли до 15 чоловік, отак ви є всі. Я так розумію, музика єднає. І, власне, хочеться більше про вас дізнаватися, але в музичному плані, тому пропоную нам подарувати ще одну композицію. Я так розумію, це «Коломийки», так? «Коломийки», так. Прошу. Thank you.
Дякуємо вам, вокально-інструментальний ансамбль «Марічка». Дякуємо, що завітали, поділились творчості. Вам гарних успіхів. Ну і продовжуючи нашу програму, Дрогобичина – це земля Франка. І, власне, поруч з нами сьогодні теж є пан Ярослав Радевич Винницький, франкознавець, професор. Ви прийшли не з порожніми руками, маєте можливість презентувати сьогодні доробок. Ну, я, крім того, що був багато років викладачем, я ще і головний редактор журналу «Літопис Войківщини». Ось він, такі номери. І в цьому журналі 10 років назад я опублікував пропозиції щодо вшанування Франка в нашому краї. І в тім, що в радянський час тим опікувалася тільки держава, в наш час теж держава, але треба, щоб і громадськість опікувалася. Знаєте, кожен народ великий своїми великими людьми. Для українців це насамперед Шевченко і Франко. Шевченко асоціюється з серцем, а Франко – з розумом. Дмитро Павличко якось сказав, Шевченко створив українську націю, а Франко її навчив. Але річ в тім, що люди відходять, люди смертні. І якщо народ дійсно себе шанує, то він насамперед вшановує тих великих людей, завдяки яким і він великий може бути або є. На жаль, Франко у нас ще не, так би мовити, не розкручений настільки, наскільки він цього заслуговує. Дивіться, один відомий вчений казав, що Франко як письменник входить у сотню найкращих письменників Європи усіх часів і народів. Але як учений гуманітарій входить у десятку найкращих учених Європи усіх часів і народів. Питається, чи знає світ про Франка, особливо цю другу сторону? Мабуть, не знає. А якщо знає, то приблизно десь, знаєте, в Польщі, у сусідів, в Словаччині і таке інше. А Франція, а Китай, а Індія? У Франка є що прочитати, дорогі друзі. Питається, хто займається перекладами Франка на іноземні мови? Правда? Мало хто займається в нашій країні. Ну і, власне, цікаво, що ви вклали в ці книги. Зараз. І ось я надрукував ці пропозиції, їх було 11. І я подав їх вже в вигляді журналу тодішньому голові адміністрації, пану Михайлу Кравцеві. Це дуже порядна, розумна, діяльна людина. Ми знайшли розуміння повне, так би мовити. Тим більше я був його радником з гуманітарних питань. І почали цю програму втілювати в життя. Що ми хотіли зробити? Насамперед, дотримуємося засади, що Франко може заробити не тільки сам на себе, а й на всю сферу культури Дрогобичини. Але, знову ж таки, його треба розкрутити. Як це зробити? Було задумано створити скансен, тобто Бойківське село часів Івана Франка, де була б церковця, млин там і все інше, і були б сільські будинки тих часів, так би мовити, де можна було, наприклад, переночувати туристам. І цього мати якісь доходи. Тобто інтерактив. Людина приїжджає, має можливість побути в тій атмосфері. І це приваблювало безперечно туристів. По-друге, було задумано організувати Бойківську торговицю, щось на зв'язок Сорочинського ярмарку. Подивіться, скільки сорочинців мають доходу кожного року, так? Коли весь ярмарок. Цей ярмарок в Сорочинцях базується на творах Гоголя. А в нас Франко є. А Франко ж незмірянно ширший за Гоголя, бо, наприклад, Гоголя немає жодної праці для дітей. А у Франка один тільки лист Микета, чого вартий. Це ж світовий шедевр. Він собі, якщо б це все розкрутити і показати людям, скільки було б туристів, скільки було б бізнесменів таких. Це є перспектива. І все ж таки я би хотіла повернутися до цієї книги, тому що час нас обмежений і дуже хотілося б не оминути. Добре, ще одна теза, і вже я до другого числа журналу повертаюся. Я скоренько. Були в нас організовані наукоємські читання, тобто щорічні такі міжнародні наукові конференції. І було видано 4 великі збірники вчених із України, з різних міст, з Словаччини, Польщі і так далі. Тобто Франко знову ж таки йшов у світ за їх контактом. Але до влади прийшов Янукович і його, так би мовити, послідовники на Дрогобичині. І все це фактично припинилося. І вже от у цьому номері за цей рік, перший номер за цей рік, я написав, що, так би мовити, ми втратили.
і чому ми втратили. І тепер є потреба для початку відновити те, що робилося, продовжити і, ясно, і що ширити, тому що ми мусимо дбати про Франка в своє ж ім'я. Розумієте? В своє ж ім'я. Тобто, якщо ми живемо на тій землі, яка є малою батьківщиною Франка, яка його породила, то кому, як не нам, це робити? Кому, як нам, дбати про переклади і все інше? Я вам дякую за екскурс. Я так розумію, вже в майбутньому, в перспективі, буде можливість приїхати, побути і відчути себе в тій атмосфері. Дякую. Хочу ще показати, як вони виглядають. Обов'язково, де їх можна знайти і переглянути, якщо зацікавились телеглядачі. Там є адреса в тому в журналі. Ну, в всякому разі, в інтернеті можна буде знайти. Так, ну, і є, пам'ятати... Бойко Світ називається в інтернеті програма. Бойко Світ, там можете знайти і прочитати ці випуски. Ну, і стосовно тез про поетів, потрібно пам'ятати тих, що були, шанувати, ну, і не забувати про тих, хто в нас зараз є. А поруч з нами є поетеса, пані Оксана, і дуже би хотілося підкріпити цю розмову гарним віршем. Я хочу, власне, зачепити тему кохання. І подарувати цей вірш. Правда, він не з нових, він ввійшов в мою другу збірку, яка називається «Вічність одного слова». Поезія, що тобі подарувати? Що тобі подарувати? Може, неба голубінь? Щоб ти вмів, як я, кохати, подивившись височінь. Що тобі подарувати? Може, джерела кришталь? Щоб коли цвітуть Карпати, ти згадав мою печаль? Що тобі подарувати? Може, журавлиний спів? Щоб ти міг мене згадати в пору цих весняних днів? Що тобі подарувати? Може, осінь золоту? Щоб як лист почне падати, ти згадав любов святу? Що тобі подарувати? Може, світанковий час? Щоб коли почне світати, завжди згадував про нас? Що тобі подарувати? Ти скажи мені, молю, я все дам, що зможу дати, бо я так тебе люблю. Дякуємо за гарну поезію. Я знаю точно, що нам ви могли б подарувати це гарний настрій, подарований вашими піснями. Що заспіваєте нам? Я підготувала ще одну пісню. Ось сьогодні на сцені були і, напевно, ще будуть багато вишиванок. І через тиждень буде Великдень, і я сподіваюся, що вся Україна одягне вишиванки, а це є наше рідне, і ми повинні його любити всім серцем, і тому я подарую пісню «Вишиванка». Ну що ж, з задоволенням послухаємо обов'язково цю гарну композицію. Власне, надихнемося тим, що вже наближається до нас таке гарне світле свято Великдень. Вишивала ненька довгими ночами, вишивала долю дивокольорами, щоб найкращу в світі тайна вишивати ніжними словами. Багата, дам тут я срібла, та ще й трохи злата, і не буде в долі ні.
кохати, будеш свою долю доленьку зустрічати, а вона буває добра і погана, і буває різна, ждана і неждана. Ось ця вишиванка тоді знадобиться, щоб у своїй долі дай не помилиться. Розгорнеш цей згорток, що я вишивала, і усе згадаєш, все, що я казала, щоб моя дитино, твоя доля квітла. Дам до вишиванки сонячного світла, щоб була ця доля радісна і весела. Я туди з веселки ще й віночок плела, щоб була щаслива, щоб була багата. Я була та ще й трохи злата. Винницька дарувала нам композицію. Щиро дякуємо вам. Ну і нагадую, що ми у прямому ефірі 298-7191 телефон нашої студії. Нагадую про те, що має для вас гарні подарунки. І одразу ж з'явився дзвінок. Добрий день, алло. Доброго дня. Добрий день, пані Олександра. Доброго дня, шановна ведуча. У нас сьогодні такі прекрасні гості із такої землі, яка дала великого Франка, великого генія. Я вітаю всіх вас. І дякую за те, що ви такі є в нас. І прошу вам, хочу сказати вам велике дякую. А ще хочу подякувати Оксані, яка виконала таку пісню, що вона спілювала мене до глибини душі, до болю в серці. Я дякую вам і схиляю перед вами голову свою. І хочеться ще сказати про цей ансамбль «Марічка», яка виступала, які чудові костюми, які люди гарні і які пісні вони співали. І дякую вам за те, що ви всі такі є. Дякую. Пані Олександре, обирайте подарунок, ось такі три в мене є, писанки. Ви знаєте, на позроту всі гарні. Прошу? На позроту, як така буде. Я вам пропоную ось цю таку гарну. Подобається? Подобається. Подобається. Дякую. Коневичку всіх вітаю з великодним, який горосно. Дякуємо, пані Олександра, за гарні теплі слова. Ну, а ми продовжуємо наш екскурс на Дрогобичину. Є в нас сьогодні в гостях пані Надія Козар, виконуюча обов'язки керівника відділу культури. І, власне, до вас хотілося би дізнатись перспективу, от, власне, на весну, літо, які плани, що можна буде побачити, які концерти заплановані. Ще раз усім доброго дня. Теплі привітання із нашої франкової землі, з нашої туристичної, мистецької Дрогобичини. Плани в нас дуже-дуже великі, перспективні. Як ви змогли побачити, що в нас дійсно в культурі працюють люди, які творять мистецтво від душі, від свого серця. Найшвидші заходи, які будемо проводити, це, звичайно, всі будуть йти через призму постаті Івана Франка. Це будуть заходи, спрямовані до сторіччя від дня смерті Івана Франка, меморіальний день, а також всі заходи до 160-річчя від дня народження Каменяра. Також, крім цих заходів, паралельно відбуватимуться виступи наших колективів, різноманітні фестивалі, також проводитимо фестиваль медо, ковальства, презентуватимемо промо-тур стежками Івана Франка, і ця промо-акція відбудеться в кінці травня, а також на початку червня. Планів багато.
Можна слідкувати на сайті, я так розумію, звичайно. Про ті всі події, які будуть ще інтерактивні додані. Пане Осип, до вас буде більш таке глибше запитання, тому що ви більше часу всім керували і маєте можливість порівнювати, з чого все починалося і як наростали ці всі події, колективи, заходи, традиції, які завелись. Ну, найперше хочу сказати, що в галузі культури у нас працює майже 250 працівників. Всі вони одержимі, всі вони талановиті, всі вони дуже здібні, всі вони дуже творчі. Вони відчувають ту професію свою, напевно, від Бога. Всі усвідомлюють і розуміють те, що об'єднати націю, зробити її єдиною і вічною, можуть не політики, а, напевно, тільки три речі – духовність, мова і культура. Культура, за якою майбутнє. Культура, яка може зберегти нас. До речі, кажуть, що після хліба в кожного народу, чи українського народу, найважливіше, напевне, була таки культура. Культура, яка передалась нам від наших предків, яку ми маємо зберегти. Тому усвідомлення того, що на культурі, від культури майбутнє України залежить, напевне, тому ми отак в тому плані працювали. Іван Сек говорив про те, що при районному народному домі є кілька колективів народних, от вони тут. У нас є колективи і в народних домах. У нас є вокальний колектив, чоловічий колектив «Ясени». На жаль, вони по об'єктивних причинах сьогодні не могли приїхати. Вони би теж подарували нам чудову українську пісню, і стрілецьку пісню, і сучасну пісню. В цьому разі в нас є перспектива, що вони ще прийдуть обов'язково. У нас є кілька зразкових колективів дитячих. У нас є танцювальні колективи. Правда, коли ми з вами спілкувалися, мені казали, що от тут колектива танцювального, він тут не поміститься, бо він у нас отакий. За маленькими майданчиками. Можливо, на майбутнє ми б і привезли. У нас чудові два танцювальні колективи, які є при народних домах. Є й духовий оркестр. Можливо, з духовим оркестром. У всякому разі, зараз ми маємо можливість у нашому проєкті вітати музичний гурт «Галич». Ми їх запросуємо до нас, в наш проєкт. А до того часу, певно, пан Іван ще прокоментує, дещо розкаже цікаво про цей колектив. Гурт «Галич» також існує при районному народному домі. Це стабільний колектив. Він утворений в 1992 році, а в 2002 році йому присвоєно почесне звання «Народний». Колектив також постійно бере участь у міських, районних заходах, виїжджає в села, дарує своє мистецтво сільським глядачам. Юба, в нас недавно була майстриня з Польщі, яка презентувала свої вишивки, свої роботи. І ми запросили оцей колектив для того, щоб вони створили такий емоційний фон при вишивках, при людях. Вони створювали музику. Вони так. Польська та делегація та зацікавилися, що вони вже готуються до виїзду у Республіку Польщу, у місто Айвернію, де їм дають на День міста концертну програму, ще й концертні виступи по окремих містах Польщі. Добрий день. Тому вони, от, так би мовити, в передчутті того, що мають поїхати. Ну, візитку про вас склали, я пропоную знайомитись музично. Розпочнемо з номеру. Що подаруєте? Я знаю, що гріх маю. Українська народна пісня. Це керівник колективу Тарас Зимко. Що гріх маю,
промоцію, таке гарне знайомство. І хотілося б від пана Тараса зараз більше дізнатись про колектив, про його створення, про його історію. Так, я сам, не зовсім свіжий, але 4 роки тільки пішов цей колектив і крахуюся керівником, це висока посада. Ми радимося, що в якому руслі нам іти, що вибирати в репертуар, як працювати. Це є таке спільне наше, керівник себе рахується для запису і так далі. А колектив з часу свого заснування з 92-го року часто мінялися і учасники. Чисто фольклорні підбубні грали. Тепер бачимо, що просять люди і під весілля, і десь підіграти також, забавити, бо мало народної музики чути. Ми вже додали ударну установку для ритму. Я так розумію, це оновлений склад. Оновлений, а є хтось з учасників з самого початку? З самого початку це є Наталя наша скрипка. Пані Наталі, тоді ви зробіть екскурс, будь ласка, в історії. З чого починалося? Колектив заснований давно, і керівники теж мінялися. Багато років керував нами Олег Антонович Шептицький. На жаль, він помер, і наступником став Тарас. Репертуар у нас дуже різноманітний, стараємося задовольняти публіку в будь-якому репертуарі. Працюємо і на сцені, працюємо і на весіллях, і працюємо на дні народження, нас запрошують дуже часто. Так що ми дуже раді старатися для людей. Також візитівкою кожного колективу є голос, вокал. Як у вас кастинги проходили? Як обирали вокалістку? Вокалістку беремо, щоб в першу чергу, щоб голос був. Не виключено і зовнішні. Вже пані солістка тоді поділиться враженнями, коли прийшла до колективу. Ви знаєте, я прийшла до колективу нещодавно, і для мене участь в цьому колективі, направду, велика честь. І мушу сказати, що до мене в цьому колективі працювали такі, я би сказала, непересічні особистості, зокрема у нас на Дрогопечині, я би сказала, навіть всеукраїнського рівня. Однією з солісток колективу була пані Нечай, яка є заслуженою артисткою України. В колективі також довше час працювала пані Ірина Кліш, яка є доцентом Інституту мистецтв Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. І от я маю, направду, дуже велику честь бути присутньою серед своїх колег і тішуся з того, що я маю, знову ж таки повторюся, велику честь бути тут і стати послідовницею таких непересічних співачок Дрогобичини. Можливо, я ще когось забула, можливо, когось не згадала, але, направду, дякую долі і дякую тому, що я є тут серед них. А ми дуже тішимося, що ви сьогодні разом з нами, тому подаруйте нам ще одну композицію. Що це буде? Зараз ми подаруємо коломийку для дроденців. Думаю, я рідко виконую. Thank you.
Дякуємо. Нагадуємо, це музичний гурт «Галич». Ну і, власне, звернули увагу на ваші вишиванки. Дуже би хотілося дізнатись, хто створив вам такі гарні костюми. Це львівські майстрині. Львівські майстрині, так. Ну, я думаю, що прискіпливо звертаєте увагу на костюми, в яких виступаєте. Тим паче. Це наша ідея, а львівські майстри її втілили в життя. Ну і цікаво про ваші гастролі. Де були, що побачили найяскравіші ваші враження? В той час гастролював колектив в Німеччині. Дуже багато у нас поїздок є до Польщі, ну і по Україні. Ну і, власне, ще хотілося б за цей час ще підключити наше панство, яке тут поруч за столом. Цікаво, що найближчим часом можна буде почути, побачити на ваших теренах? Тому що близиться великодний час, які у вас заходи заплановані, що це буде? Наші відтепер починають запроводити заходи, це майстер-класи по писанкарству, по лозоплетінню. Дітки збираються всі до кубки, проходять станичні з пласту і проводять їм майстер-класи по розписуванні писанок. Це дуже цікаво. Також паралельно загадують усі гаївки, які швидко будуть проводити біля церков, біля народних домів. Тобто вся тематика, яка стосуватиметься Великодня. Пане Іван, народний дім як готується до Великодних свят? О, народний дім. В народному домі поки що в нас іде ремонт. Ми дуже в такому великому, грандіозному ремонті. У нас іде активно готуються до свят. Капітальний ремонт. У нас і фойє, і зал відновили, і дах перекрили. Готуємося фасад оновити, бруківку на подвір'ї постелити. Там уже мільйони пішли. Там грандіозні справи, я розумію. Так, грандіозні ремонти. В творчому плані також ми готуємося до Великодніх свят. Зараз трошки в творчому плані така трошки скрута, тому що йде Великодній піст, і не завжди ми можемо з нашими колективами з тою чи іншою програмою виступити. Тому переважно тут наш народний театр, художньо-просвітницький колектив, вони їздять, мають програму великодню, їздять з колективами і дарують. Ми напередодні 106-річчя від дня народження Франка. Ви розумієте, що всі мистецькі сили десь будуть потім сконцентровані на серпень місяць, травень, серпень місяць. У нас завжди є традиційно велике літературно-мистецьке свято «Я син народа, що вгору йде», де на літній естраді виступають колективи всієї області, нашого району, де приїжджають письменники, літератори, історики, фольклорні колективи. Так що в нас на 27 число завжди традиційне велике свято, на яке і президенти приїжджали, і вся влада приїжджала. Він дуже багатолюдний і дуже цікавий. Паралельно, що в мистецькому плані, можливо, ви знаєте про те, що в ті самі дні проходить молодіжний такий Франкофест, про який ви, напевне, не раз говорили. Він теж збирає багато колективів. Такий молодіжний рух. Там і Олег Скрипка приїжджав, і Катамадзе, Ніно приїжджала. Багато молоді, гурти, які на кілька днів там в палатках, вони, і письменники, які були на сцені, мали те свої програми, читали свої поезії. Я на телефонний дзвіночок. Добрий день. Алло. Добрий день. Добрий, представтесь, будь ласка. Привіт, Павло. Слухаємо. У мене кілька запитань до вас. Ваші гурти дуже гарно співали, весело, дуже мені то сподобалось. А скажіть, будь ласка, от ви як франкознавці, скажімо, які саме веселіші твори є Франка? Чи існує хоч одна фотографія чи портрет Франка, де він посміхається? Чи поділяєте ви, так би мовити, тезу «посміхайтесь більше, люди це люблять»? І який твір про Дрогобичину, чи Дрогобич пісенний, чи поетичний, ви вважаєте найкращим і найбільш рекламним для вас? Дякуємо за такі гарні запитання, креативні. Ну, Франко мав таке життя складне, що йому було не до сміху. Дружина була хвора в нього, ось син помер молодий, потім він сам був паралізований і так далі. Але уявіть собі, що попри те, що ви говорите, є такі, вірніше, були такі люди в незалежній Україні. От я приніс відбиток за газети «Сьогодні» за 26 серпня 2006 року. Тобто це до роковин тодішніх Франка. І тут пише, Бог знає, що от Іван Франко – расіст, масон, українофоб, негрофіпобласов, щитав нішій раси, автор масонського гімна.
за деньги готов был писать по-русски такий же. Знаєте, Франка ще треба відвоювати, тому що уявіть собі, навіть такий один відомий учений писав до Шахматова, з Австрії мається на увазі, з Відня, писав до Шахматова, що Франка не можна пропагувати, бо він, як і Грушевський, озброєний сучасною наукою, і він хоче відірвати Україну від Росії. І коли Франка мали обрати членом-кореспондентом Академії наук російської імператорської, то якраз оцей лист Ягича до Шахматова, Шахматов був президентом Академії російської імператорської, і він не став членом-кореспондентом Академії наук. Так що Франкові було не до сміху. А стосовно вірша, ще запитали, який найвеселіший вірш? Про Дугобич? Франка в творчості. Ну, важко сказати. Та є в нього сатиричні вірші, є гумористичні вірші, є, читайте, наприклад, дитячі вірші і так далі. Там ну, і багато що цікаво. Які найкращі, то навіть в мистецтві немає такого ліпше, менше до така. Так, я бачу, що пане Осип віднайшов в пам'яті, так? Ні, я можу читати Франка. Будь ласка, ми слухаємо. Скажемо, розвивайся ти високий дуби, весна красна буде. Гей, уставаймо. Єднаймося, українські люди, єднаймося, братаймося в товариство чесне, хай братерством, щирими трудами в країна воскресне. Це заклик бути єдиними, бути разом, або не служити ворогу, не служити не пора, не пора, не пора, москалеві і ляхові служить. Довершила з України кривда стара, нам пора для України жити. Або кожний думай, що на тобі мільйонів стан стоїть, що за долю мільйонів мусиш дати ти отвіт. Але для нашого свята було б добре такі слова. Служити пісні і служити праці, так казав Франко. Пісня і праця – великі дві сили. Ну, пропоную тоді пісні передати слово. Вже світ зайнявся ген за видноколом, і росами вмиваються поля. Молюсь на тебе, моя рідна доле, Галичино, зажурена моя. Але пісня буде весела. Прошу. У нас спровокував на таку розмову, то добре. Ще декілька хвилин до завершення нашої програми хотілося б підрезюмувати все вище сказане. Власне, пан Осип, певно, ваші руки передам, тому що... Резюме. Дрогобич найкращий.
Ну, для кожного... Ми любимо свою землю, ми пишаємося своєю землею. Говорячи про те, що, враховуючи те, що літо наближається, Великдень, розумію, що хто має бажання, може приїхати на майстер-класи, це є найближчим часом, так? В які дати це заплановано у вас майстер-клас? Майстер-класи проводяться практично кожних вихідних, це субота, неділя, коли можна зібрати більше людей. Але також наша Дрогобичина багата і на туризм. У нас дуже багато агроосель, відпочинкових комплексів. Розроблено різноманітні маршрути, релігійні. Тобто Дрогобичина представлена як і Паломницький район. Розроблені також маршрути національно-визвольного характеру. Тобто кожна людина, яка хоче відпочинку, яка хоче... вирує у наших районах. Це була програма «СМС». Дякую, що були разом з нами. Побачимося вже завтра. До побачення! До побачення. До побачення.